Цікавий соціальний проект запропонували виробники молочної продукції компанія «Молокія». Споживач може отримати інформацію про те, від якої ферми отримали сировину. Це просто трошки вищий щабель, який знову ж зачіпає не тільки відповідальність переробника, зачіпає ще відповідальність виробника. Чи потрібне наше молоко в Європі? Потрібне. Але я вважаю, що наші громадяни мають їсти безпечну, якісну продукцію. Стандарт молока гарантує партнерство виробника та переробників. В цьому особливість проєкту, адже кожен відповідає за свою роботу. Проєкт є надзвичайно важливий. Основна причина – це є простежуємість сировини для кінцевого переробника. Здорова тварина дає здорове, корисне, смачне молоко. Тож представники компанії «Молокія» переконані, що така кооперація стане прикладом як для фермерів, так і для переробників молочної продукції. Коли приходиш в магазин, купляєш, напевно, що пачку молока, ти не догадуєшся, що за нею стоїть велика-велика праця.